Ну що ж, продовжуємо експериментувати з поєднанням смаків. Оскільки сезон чорниці вже в самому розпалі, вирішила спробувати приготувати торт з поєднанням чорниця та лимон. Це поєднання можна вважати класичним та доволі цікавим. Це поєднання кислого лимону та солоденької чорниці, тому воно гарно збуджує смакові рецептори. Ніжний та пухкий лимонний бісквіт, яскравий чорничний мус та освіжаюче лимонне кремю. А поєднаємо ми це все з допомогою мого улюбленого крему – крем-сир на білому шоколаді. Всім привіт! Отже, годі базікати та гайда до роботи! Весь рецепт ви знайдете в описанні під відео. А розпочнемо ми з вами з приготування дуже ніжного та смачного лимонного бісквіту. І перше, що нам потрібно зробити, це зняти цедру одного лимона. Робимо це обережно, нам потрібно зняти тільки верхній жовтенький шар. Якщо в цедру потрапить білий шар шкірки, десерт з такою цедрою може гірчити. Сам лимон напередодні, звичайно, що потрібно помити та висушити рушничком. Після цього можна переходити до приготування тіста. Яйця для приготування бісквіту краще всього використовувати кімнатної температури. Також у приготуванні будь-якого бісквіту використовую яйця категорії С0. Отже, в діжу міксера розбиваю 3 яйця. До яєць додаємо дрібку солі та білий дрібнокристалічний цукор. Вмикаю свого кухонного помічника на найбільшу швидкість, збиваю яйця з цукром до пишності та посвітління 10 хвилин. В цей момент я зазвичай вмикаю духовку на 165 градусів, а поки ми будемо готувати тісто для бісквіту, духовка якраз добре розігріється. Паралельно, поки збиваються яйця з цукром, давайте підготуємо суміш сухих інгредієнтів. Спершу просіюємо потрібну кількість борошна. До борошна просіюємо розпушувач. Розпушувач я зазвичай готую вдома сама, і від зберігання він трішечки збивається в грудочки, тому розпушувач потрібно просіяти. А як приготувати розпушувач в домашніх умовах, можна дізнатись, переглянувши відео, посилання на яке з'явилось у правому верхньому кутку. Розмішуємо наші сухі інгредієнти вінчиком до однорідності. Після цього підготуємо рідкі інгредієнти. Молоко має бути кімнатної температури. Для цього його потрібно дістати з холодильника десь за годину до приготування. Або його можна трішки підігріти на маленькому вогні. До молока нам потрібно також відважити потрібну кількість олії. Пройшов час та наші яйця з цукром перетворились в білосніжну пишну масу. Цівочка від вінчика довго не розходиться. Міняю насадку вінчик на насадку лопатка. Та додаємо в нашу яєчну масу всі рідкі інгредієнти, а саме молоко з олією. Вмикаю міксер на найменшу швидкість. Робить міксер буквально декілька обертів та вимикаю його. Далі сюди ж висипаю відразу всі сухі інгредієнти. Перемішую своє тісто 5 секунд та вимикаю міксер. Та в цей момент відважую 40 мл кип'ятку. В 5 столових ложках буде та сама кількість гарячої води. Виливаємо кип'яток в тісто. Перемішуємо наше бісквітне тісто на найменшій швидкості ще буквально 10 секунд. Та припиняю процес вимішування. Довго перемішувати тісто для бісквіту не потрібно, щоб не втратити повітряність гарно збитої яєчної маси. Оскільки бісквіт має бути лимонний, додаємо в тісто цедру лимона. Також додаю ягоду чорниці, щоб продовжити тему нашого поєднання чорниця та лимон. Та щоб у розрізі торт був ще гарніший. Чорницю я, звичайно, перед цим помила та виклала на сито, щоб стекла зайва вода. Та легенько перемішую тісто до однорідності. Викладаю своє готове тісто у вже підготовлену форму. Це в мене кільце діаметром 18 см, одну сторону якого я обгорнула фольгою. Також додатково форму поставила на дечку, щоб кільце з тістом було зручно поставити в духовку. Кільце з тістом вже по звичці обгортаю мокрим рушничком. Тоді бісквіт виходить ще вищий та пишніший. Ставимо форму з тістом у вже розігріту до 165 градусів духовку. Час випікання в моїй духовці 45 хвилин. На готовність перевіряю бісквіт дерев'яною шпажкою. Вона має бути суха після виймання з бісквіту.
Кільце з готовим бісквітом переношу на решітку. Ставлю його вверх дном та відразу знімаю з бісквіта фольгу. Та ось в такому стані залишаю бісквіт в спокій до повного охолодження. А коли це сталося, вирізаю бісквіт з кільця тоненьким ножем. Чесно кажучи, цей бісквіт мені дуже сподобався. Він вийшов високий та пишний, з рівненькою шапочкою. Тепер нам потрібно бісквіт обгорнути харчовою плівкою та покласти його на ніч в холодильник. Потрібно, щоб бісквіт остаточно охолов та стабілізувався. Також в цей день, коли я готувала бісквіт, паралельно готувала чорнично-лимонні прошарки, адже їм теж потрібно дати час на стабілізацію. Спершу я приготувала чорничний мус. Мус вийшов з насиченим чорничним смаком та гарним темним кольором. Готовий мус я розлила по двом формам з діаметром 16 см та поставила в морозилку стабілізуватися на 5 годин. Ці мусові прошарки ми з вами готували в минулому відео, і посилання на це відео з'явилось у правому верхньому кутку. Також чорничні мусові прошарки я вирішила доповнити лимонним кремю. Я почала його готувати, коли пройшло 5 годин, як поставила чорничні прошарки в морозилку. Але все ж думаю, що в цьому відео і так вже достатньо інформації. Тож, про приготування лимонного кремю розповім вам вже в наступному відео. Лиш додам, що лимонне кремю я розлила по формам на чорничний мус та поставила свої прошарки в морозилку для повної стабілізації на цілу ніч. А продовжила приготування торта вже на наступний день. І перше, що я хочу зробити, це розрізати бісквіт на коржі. Роблю це з допомогою шматочка пінопласта товщиною 2 см та гострого ножа. Спираючись ножем на пінопласт, надрізаю бісквіт спочатку по колу, а потім розрізаю посередині. Бісквіт вийшов досить високий, тож мені без проблем вдалося розрізати бісквіт на 3 рівненьких коржа. Саме така кількість коржів мені і потрібна для нової начинки. Після цього переходжу до приготування крем-сиру, а точніше нам його потрібно тільки доготувати. Це в мене ганаш на білому шоколаді. Я його щойно дістала з холодильника. Ганаш потрібно приготувати за день до збирання торта. Я це зробила в той день, коли готувала бісквіт та чорнично-лимонні прошарки. До ганашу додаємо добре охолоджений сир жирністю 23%. Відео з детальним приготуванням цього крему вже є на каналі, і посилання на це відео з'явилось у правому верхньому кутку. Починаємо збивати крем на найменшій швидкості міксера, яку поступово будемо збільшувати до найбільшої. Вбиваємо крем до пишності та щільності. Для зручності переношу крем в кондитерський мішок. Як бачите, крем виходить дуже щільний та гарно тримає форму. Та тепер можна переходити до збирання торта. Я це роблю на підложці в роз'ємному кільці, зсередини обгорнутому ацетатною плівкою. На підложку викладаю трішки крему, щоб торт приклеївся. Викладаю перший бісквітний корж та під нього підганяю кільце. Бісквіт вийшов достатньо вологий, тому нічим просочувати його не буду. Тож відразу викладаю на корж равликом крем. Саме з допомогою кондитерського мішка це можна зробити максимально рівномірно. Розрівнюю цей шар крему ложечкою. Далі вирізаю з кільця тоненьким ножем чорнично-лимонний прошарок та викладаю його на крем. Стараюсь зробити це рівно посередині. Щілинку, яка утворилась між прошарком та кільцем, заповнюю кремом. Та викладаю трішки крему на прошарок. Вирівнюю цей шар крему ложечкою. На крем викладаємо наступний бісквітний корж. Після цього всі наші дії повторюємо ще один раз. Та коли виклали останній третій бісквітний корж, зібраний торт накриваю харчовою плівкою та ставимо торт в холодильник для просочування та стабілізації на цілу ніч. Ну і на наступний день можна вже насолодитись смаком торта. Також після стабілізації торта можна переходити до декорування торта. Мінімум, що я завжди роблю відносно декору, це хоча б порівнюю торт фінішним кремом. Цей раз я хотіла виконати для вас цікавий та дуже гарний декор. На жаль, я не дуже задоволена своїм результатом, тому трішки пізніше продовжу свої експерименти та обов'язково вам про все розповім. Ну а зараз покажу вам розріз. Всі прошарки рівненькі та гарно виглядають. Дуже гарне поєднання кольорів. Ну і на смак торт вийшов дуже ніжний, в міру солодкий та по-літньому освіжаючий.
Якщо відео сподобалось, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові смачненькі відео. Всі складові торта гарно поєднались між собою. Кисленьке лимонне крем'ю гарно підкреслює та освіжає ніжний солоденький чорничний мус. Це дуже смачно. Крім того, торт чорниця та лимон гарно тримає свою форму. Тож ви впевнено можете пропонувати цю начинку для торта своїм клієнтам на замовлення. Ну а я, як завжди, з нетерпінням чекаю ваших коментарів. До зустрічі в наступному відео. Бажаю успіхів в приготуванні. Всього вам доброго, миру та спокою!